Це Мукачівська ЗОШ номер 4. Тут навчається 56 учнів пільгових категорій. Гарячі обіди в школі діти пільговиків отримують за рахунок міського бюджету. В нашому закладі є 56 учнів пільгових категорій. А саме, найбільше у нас учнів пільгових категорій із сімей учасників бойових дій. Далі у нас є така категорія, як учні внутрішньопереміщених осіб. Це є 9. Окрім того, ми харчуємо учнів, це є із малозабезпечених сімей, це є дітей, які мають інвалідність, також це є діти, які навчаються в інклюзивних класах, а також ті, що постраждали внаслідок ЧС. Тобто майже з кожної категорії у нас є такі дітки. Учні категорії входять, це є від 1 по 11 клас. Безоплатними гарячими обідами також забезпечують учнів з особливими освітніми потребами та дітей внутрішньопереміщених осіб. Вартість харчування зросла. Аби нагодувати одну дитину, щодня місто виділяє 50 гривень. Ми спілкуємося з батьками, а також з учнями про те, що які страви їм до вподоби. Наше найголовніше завдання, щоб наші діти були прохарчовані, щоб дітки хотіли йти до їдальні, щоб вони хотіли також харчуватися. Кожного дня у шкільній їдальні готують 3-4 основні страви на вибір дітей. Багато блюд із рецептурника Євгена Клопотенка. В раціоні побільшало овочів та фруктів. З 1 вересня ми збільшили наші порції, так як і вартість обіду теж збільшився. І, ну, звичайно, багато разів, не можемо сказати, що на мало, на багато. Значить, салат у нас 50 грам, порція пюре або гречка 120. Ну, і кожен день ми використовуємо м'ясо, яке чередуємо. Якщо один, у нас так використовуємо, значить, два рази це є куряче м'ясо, два дні яловичина і один день обов'язково то є риба. Ну, ще десь свинина, один-два чередуємо. Ну, звісно, звичайно, діти полюбляють більше пюре, макарони, потім вже на другий план йде гречка. Кускус і булгур – це для них нове, ми це ввели по-новому за Клопотенків. Є нові салати, є з морковкою, морковка із сиром. Діти полюбляють це. Найкраще про страви, які готують у шкільних їдальнях, говорить оцінка дітей. Готують нас тут дуже добре. Дають п'юре, гречку, кускус. Ну, макарони, а от на такий перекус нам дають банани, апельсини, яблука, груші, дуже багато чого. Взагалі кожного дня раціон тут різний, можна вибирати все, що тобі до смаку. Наприклад, ти береш улюблену страву, яка тобі подобається. Можна вибрати, що буде до страви, наприклад, до пюре. Можна вибрати або котлету якусь рибну, якщо ти в такі дні, як п'ятниця, не можна їсти м'ясні страви. І взагалі тут дуже подобається і готовлять тут дуже прекрасно. Тут можна вибрати самі, що тобі подобається їсти. Нам дають картоплю, салат. Отбивна, також нам дають фрукти, йогурти. Тут дуже смачно готують, тут можна як сказати, як вдома. Тут дуже гарно готують, тут є дуже класний раціон. Тут можна вибрати те, що тобі подобається. Найкраще мені подобається гречка з відбивною салатом, а з фруктів апельсин і більшість віддаю яблукам. На харчування дітей у новому навчальному році місцева влада виділила понад 12 мільйонів гривень. Нині у школах та садочках Мукачівської громади безкоштовні гарячі обіди отримають понад 2 тисячі дітей. Усі – соціально незахищені категорії школярів.